Добрий день, мене звати Лисий Павло, я SEO Impulses. Конференція, ну, мені сподобалась, пройшла вдало. Дуже приємна публіка. Мені сподобалася сьогоднішня аудиторія, яка тут зібралася. Насправді вона є молода, в тренді. Дуже багато таких учасників, які дійсно цікавляться тим, чим вони займаються. От мою доповідь сприйняли гарно. Я думаю, вона актуальна на сьогоднішній день. От безпосередній вплив SMM у нас в SEO на розкрутку сайту. І думаю, що однозначно надалі буду брати участь в конференціях, якщо будуть запрошувати, звичайно. От, і стартап-клаб молодці, я їх люблю, вони єдині, хто роблять у Львові щось толкове.